Рада вітати глядачів телеканалу UI Тернопіль. Суспільне продовжує проект «Виборчий округ», в якому ми відверто говоримо із депутатами про їхню діяльність у Верховній Раді та на округах. І сьогодні у нас в гостях Микола Люшняк, і ми розпочинаємо із його візитівки. Микола Люшняк – народний депутат 8-го та 9-го скликань. Народився 8 лютого 1974 року в місті Бережани Тернопільської області. Закінчив Львівський національний аграрний університет за спеціальністю плодоовочівництво та виноградарство. Кандидат сільськогосподарських наук. З травня 2002 до 2014 року обіймав посаду директора товариства «Галич Агростек». Також був засновником товариства «Золотники Агро». У 2012 році балотувався до Верховної Ради 7-го скликання від 166-го округу від партії «Удар». У 2014 році обраний депутатом Верховної Ради 8-го скликання від партії «Блок Петра Порошенка» в 166-му одномандатному виборчому окрузі, до якого входять Бучацький, Гусятинський, Монастириський та Теребовлянський райони, член Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. 21 липня 2019 року обраний до Верховної Ради 9-го скликання як самовисуванець від 166-го округу, безпартійний, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Доброго вечора, пане Микало. За регламентом нашої програми ви маєте спершу 2 хвилини, аби розповісти, що вам вдалося зробити за ці кілька місяців у Верховній Раді. Тоді буде блок питань від мене, від експертів та від мешканців вашого округу. Тож розпочнемо із 2 хвилин вашого міні-звіту. Доброго дня. За цей період, короткий період часу, я не встиг так багато зробити, як би хотілося, але я вніс ряд правок в бюджетний кодекс, інтенсивно працював над земельною реформою і продовжував працювати над темою децентралізації, яку я ще розпочав в минулому скликанні, а також над темою ГМО, яким я також працював в минулому році. Тобто такі декілька основних напрямків, які я, в принципі, продовжував свою роботу, яка була започаткована ще в минулому скликанні. Впродовж програми ми, звичайно, обговоримо питання і децентралізації, і ринку землі. Хочу вас запитати стосовно виборів 2014 року і цих виборів. В 2014 році ви йшли від БПП, цього разу вже без них самостійно. Чому так? Чому вирішили цього року не висуватися від БПП? Будучи у фракції БПП, я не був завжди згідний з рішеннями, які прийнялись, так? І мою критику не завжди дослуховувались, так? Мої, в принципі, деякі хороші речі, їх також вони нівелювались, так? Для прикладу, які? Наприклад, це саме законодавство в ГМО. Те, що в 2016 році деякі агрокомпанії величезні отримали дотації там більше мільярда гривень. Я з цим боровся і на сьогоднішній день вважаю, що наша поправка, яка обмежує до 150 мільйонів, а вже на минулому тижні уряд прийняв постанову це обмеження ще в 50 мільйонів. Це дасть можливість отримувати допомогу від держави тих, хто найбільше потребує. І я для себе прийняв рішення, що я хочу цю каденцію попрацювати не для партії, не для вождів, а для тих людей, які мене обирають. Це було моє рішення. Якщо люди мені дадуть таку довіру, я буду працювати суто заради них. Ще одна різниця – це комітет. Ви зараз входите до комітету з питань бюджету. В Раді попереднього скликання ви були в бюджеті з питань аграрної політики, якщо не помиляюсь. Так. Почнемо з бюджету 2020. Як вам цей бюджет, як ви його оцінюєте? Ну, якщо в 2 словах, то, для прикладу, прем'єр Гончарук його називає бюджетом безпеки і повернення боргів. Ви працюєте в цьому комітеті, які ви правки вносили, і як ви взагалі вважаєте, наскільки цей бюджет є дійсно підготовчим до якогось старту ривка в 2021 році, про який говорив Гончарук, про те, що ВВП зросте на 40%? Насправді бюджет 2020 року, який був поданий Кабінетом міністрів у вересні місці, він нічим фактично не відрізнявся від бюджету 2019 року. Команда Гончарука не мала можливості часу напрацювати
бюджет, думає такий, як би вони хотіли. Тому вони взяли фактично копірочку, скопіювали, і вже в бюджетному комітеті ми його плідно доопрацьовували, фактично 2 місяці, це була клопітка робота, для того, щоб збалансувати бюджет, для того, щоб захистити всі незахищені верстви населення, і щоб це якимось чином був не бюджет проїдання, а бюджет розвитку. Чи були якісь правки від вас, які не були враховані? Мої правочки, найболючіші для мене, це правочки по нашій Тернопільській області. Це будівництво в школі Космирин, яке є попередня домовленість з головою бюджетного комітету, з головою адміністрації Ігор Михайлович Соплі, що школа в цьому році почне будуватися. Для мене є, як би сказати, визначна обіцянка, за яку я, в принципі, міг досягти компромісу в комітеті. Чому вирішили змінити комітет, враховуючи те, що зараз дуже важливе питання ринку землі? Я можу працювати як народний депутат і також приймати активну участь у розробці закону про обіг земель. Але вважаю, що я поставив собі за пріоритетні речі, які сьогодні є для мене. Це будівництво тих доріг, будівництво школи Космирин. І найперше – це упорядження бюджетного кодексу в нові моделі децентралізації, які буде, щоб громади максимум отримали податків і максимум отримали коштів для того на розвиток, щоб не тільки вони проїдали ці кошти, щоб вони могли вкладати ці гроші в свою інфраструктуру і розвиток. То попрошу режисерів показати нам відеоінформацію «Слово і діло». Ми трохи поговоримо про обіцянки Миколи Люшняка. Загалом їх було 32, невиконаних 9. Серед них, для прикладу, запровадження народного вето, обіцянка завершити земельну реформу, яка задекларована на вашій програмі на виборах 2014 року. В грудні 2017 року Верховна Рада розглядала мораторій на продаж землі до 1 січня 2019 року, і ви тоді підтримали це рішення. На першому читанні за ринок землі 13 листопада ви утрималися. Так. Власне, чому такий дисонанс? Тобто в вашій програмі було питання ринку землі? Тобто ви відстоювали в цій програмі в 2014 році ринок землі, і наразі ви утримуєтеся від цього голосування. Яка взагалі ваша позиція по ринку землі, і як ви будете голосувати в другому читанні? Я в моїй виборчій програмі 2014 року було урегулювання спірних питань у законі про обіг земель. Але сьогодні модель, яка є в парламенті, вона не співпадає з моїм баченням. Наскільки? Що вам найбільше є? Ну, повірте, чому ми сьогодні маємо продавати землю в одні руки більше 200 тисяч гектарів? Так? В яку країну ми перетворюємося? Яку ви вважаєте оптимальну кількість земель, яку можна дати в одні руки? 50 гектарів в одні руки. 50 гектарів в одні руки. Через 10 років можемо збільшити до 100, і через 10 років максимум до 500 в одні руки. Якщо ми хочемо залучити кошти, давайте почнемо з державних земель. Давайте ліквідуємо Держгеокадастр. Це була гучна заява прем'єр-міністра в вересні місяці. Чому він до сих пір не ліквідований? Чому у нас не розпайовані землі Аграрної академії наук? Чому у нас не розпайовано ряд державних підприємств, які знаходяться в підпорядкуванні МінАПК, Міноборони, інших відомствах? А це дуже просто. Указ президента. Які ваші конкретно правки по ринку землі? Моїх правок нема, тому що вони будуть відхилені. Для чого? Знаєте, я знаю, так. Я був на комітеті, тому я зрозумів завдання, яке сьогодні стоїть перед комітетом. Воно є нелегке, я на себе навіть таку відповідальність я б не брав. Тобто ви підозрюєте, що ви в другому читанні також не будете голосувати, оскільки 50 гектарів, про таке обмеження навіть не йдеться в тих правках. Йдеться про 20 тисяч гектарів. Якщо 20 тисяч, ну це забагато. Це просто, ви розумієте, у нас ця людина, яка фактично обробляє землю, вона не буде мати запобіжників. Давайте закладемо 5-річну стратегію, так, і передбачимо в неї кошти. От уряд Гройсмана сказав, не менше 1% від ВВП на розвиток сільського господарства. Сума становила там 9 мільярдів гривень. В цьому році десь була би там 8 з чимось, 9. Так? Ми розуміємо, що це є. Хтось сказав, я не згідний з такою нормою, написав, до 1%. І сума впала з 9 на 4 мільярди. От завтра хтось прийде і скаже, а взагалі-то їм не треба.
Тому що сільське господарство є успішне, надуспішніше, і хтось показує великі тенденції для розвитку, але чи насправді воно таке? Ви сьогодні поїдете до дрібного фермера, який має 50, 100, 200, 300, 400 гектарів землі. От подивіться на його господарку. Якщо завтра ще падає ринок землі, все. Він просто падає на коліна. І той, хто має гроші, він приїжджає і скупляє її. Нічим, ніякими, ні обмеженнями. Тобто, і цей фермер, будучи зараз батраком, стає ще більшим батраком. Але ми продаємо актив, який не зношується при правильному праці, і який не збільшується, землі не стане більше. А ті кредити, які передбачені в бюджеті 2020? А які кредити? Для малих фермерів. Ну, я, наприклад, їх не бачу. От хтось каже, от я в цьому році, в травні місяці, ми провели з Європейським банком, з Асоціацією банків України. Це були всі іноземні банки, круглий стіл. І в кінці дали їм питання. Як будете ви брати землю в заставу? А вони сказали, а хто сказав вам, що ми будемо брати цю землю? Тобто з банками ми вже розуміємо, що у нас співпраця. Що банк далі буде робити? Ми повинні зразу пропрацювати, як далі він повинен реалізувати цю землю. Що він має з нею робити? Банку потрібна земля? Ні. Банку потрібен тільки обіг грошей. Це його основний заробіток. 99%. Ми йому положимо землю, завтра банк стане аграрним підприємством. Добре, які ще можуть бути запобіжники? Обмеження площі в одні руки. Які ще? Обмеження площі в одні руки, освіта, досвід роботи, людина, яка працює на землі, так, яка пропрацювала, припискою і так далі. Тобто оцей запобіжник ми можемо поставити на 10 років. Так? А в вашій новій програмі вже на 2019 рік зазначено, що головним завданням є зосередження зусиль на завершенні реформи децентралізації. Так, правильно? Так. Питання. Ви за примусове об'єднання чи добровільне? Враховуючи цю ситуацію, яка в нас зараз є в області і мабуть, ми зараз переглянемо сюжет. Я хочу, щоб наші глядачі пригадали суть цього питання, і тоді повернемося і дамо відповідь. До сесійного залу прийшли люди з плакатами. Жителі села Петриків не хочуть приєднуватися до Тернополя. Є також жителі Трибухівців. Вони не хочуть приєднуватися до Бучацької громади. Про це повідомив голова Трибухівської громади Олег Ковдрин. Наша громада спроможна є, вона визнана спроможною. Так, згідно перспективного плану, який був затверджений Кабінетом міністрів, вона сформована. Ну, я рахую, що громада має право на існування, і так не можна поступати, не порадившись з людьми, прийняти таке рішення, щоб примусово доєднати до Бучацької громади. Ну, з дивом ми побачили новий перспективний план формування, проєкт перспективного плану, який зараз найближчим часом буде поданий на Кабмін, і в жодному з варіантів перспективного плану ми не побачили Іванівської ОТГ в складі того плану. І ну, причини, кажуть, різні. Перша причина, що у нас дуже мало населення. Мало, відносно мало, 4 тисячі населення. Хоча, якщо дивитися на показники, зараз Кабмін дав методику ще до роз'яснення, що ми оцінили себе згідно тої методики, ми є громада середньої спроможності. По фінансових показниках навіть наша громада входить в чільну десятку 49 існуючих. Минулого тижня в кожному селі відбулися збори. Я, на жаль, не мав можливості бути всюди присутній з ініціативи мешканців. І ну, результат прогнозований. Практично зараз є вже зібрані підписи. Одна-дві людини є, що хочуть дооб'єднуватися з більшою громадою. Решта всі люди категорично тільки за продовження існування Іванівської громади в такому форматі, як вона зараз є. Загалом проти примусового об'єднання громад виступили 12 представників сіл і громад. Депутати обговорювали пропозицію до нового перспективного плану формування громад майже 2 години. Прийняли рішення не допустити внесення до Кабміну проєкту перспективного плану без схвалення облрадою і не порушувати право громад на добровільне об'єднання. Його зачитав голова обласної ради Віктор Овчарук. До цього рішення депутати внесли 2 пропозиції. Тернопільської обласної державної адміністрації звернутися до Кабінету міністрів України із зверненням про неприпустимість ліквідації Тернопільської області.
Друге доповнення. В комісії, яка розглядає формування нового перспективного плану, мають бути представники від кожної фракції облради. Його вніс депутат від фракції «Громадянська позиція» Петро Васько. За рішення з поправками проголосували 43 депутати з 48 присутніх. Проти не голосував ніхто. Отож, ви та інші депутати від Тернопільщини входите в групу, і, зокрема, і Ігор Сополь, яка має напрацювати цей новий план. Наразі до цього моменту ми бачили лише два варіанти. В нас також є графіка карти, яка передбачає ліквідацію громад. В одному варіанті залишається 38 об'єднаних громад, в іншому 43 громади. Якщо говорити в межах 166 округу, зокрема, йдеться про об'єднання Васильковецької з Гусятинською громадою, Коцюбинської з Копичинецької, в одну Теребовлянської з Іванівською. І це щодо двох громад, які об'єднуються. І, зокрема, також і доєднання сіл, які зараз є необ'єднані до вже існуючих громад – Золотоподільської, Требухівської, Гремалівської, Коропецької, Монастирської і Миколинецької. Розкажіть, яке ваше бачення взагалі, як це все має відбуватися, який ви варіант підтримуєте і чи є вже той третій варіант? Ну, третього варіанту я вважаю, що не буде, тому що закон, який був проголосований Верховною Радою, так, він забрав повноваження місцевих органів самоврядування формувати будь-який перспективний план. Обласної ради. Так. І, ну, навіть громадські обговорення, які проходили в сільських радах, в містах, тобто це все вже формує Кабінет міністрів. Насправді щось сталося, так? Коли ми говоримо глобально по громадах, і от я зараз візьму і назву Монастирський регіон, так? Створилась Монастирська громада. Щоб ви розуміли, я був ініціатором створення всіх громад, фактично, які створилися в 166 окрузі, тому що в цей процес я включився в 15-му році, в лютому місці, коли ми пішли на перше обговорення. Бюджет районної ради є розірваний, так? Тому що місто Монастирі створило громаду, забрало декілька потужних сіл, я брав активно в цьому участь, так? Тому що якщо є закон про добровільне об'єднання, але є сьогодні розірваний бюджет Монастирського району і ОТГ. ОТГ на себе не взяла садочків, так? Фінансування будь-яких інших заходів, які знаходяться в комунальній власності, так? Це будинки культури, садочки і так далі. Це вони не взяли, ви поки що це собі тримаєте, а це ми будемо робити вулички і дороги. І сьогодні приходить до голови адміністрації, він прийшов, йому кажуть, а в нас є дефіцит по коштах більше 100 мільйонів в області, так, вирівнюючи субвенцію. Це зарплати вчителям і лікарям. Так? А Кабінет міністрів каже, по тарифній сітці у вас немає стільки бути. А ці бюджети розірвали громади. Так? От, наприклад, Теребовлянська громада, вона забрала в себе майже там весь район. Там лишилось декілька сіл. Але є ще Теребовлянська районна рада, яка виконує свою функцію і бере зарплату. І ходить в тих громад постійно, просить. Ну, це зрозуміло, що потрібно було ще в цьому році, так, завершити об'єднання, так, але ми розуміємо, що добровільність якраз і передбачає, що ніхто примусово нікого не змушує. Ні, так добровільність була. Тобто, наразі... 4 роки. 4 роки добровільно. Ви вважаєте, що її тепер потрібно вже завершувати? Ні, так послухайте, давайте, якщо далі ми будемо на бюджет сказати, будемо брати постійно вирівнюючу субвенцію, ви розумієте, що в цьому році її можуть не додати. І от, можуть чи не додадуть? Можуть не додати. Можуть не додати. А в слідуючий рік точно не дадуть. Це 100%. З яким принципом були розроблені ці два варіанти? Адже бачимо, там були об'єднані навіть спроможні громади, які можуть себе самі утримати. Ми говоримо, наприклад, спроможні громади. Так, і багато спроможних громад, які розірвали бюджети великих міст. Так, просто розірвали. Тому що тут є місто, тут є громада. Завод знаходиться через, чи там заправка знаходиться через дорогу. Хтось забирає ці гроші, призначає собі премії і так далі. Сьогодні голови громади, якщо взяти за круглий рік, мають більшу зарплату деякі, ніж народні депутати. Дайте нам вирівнюючу субвенцію. Ну, це так не може бути. Ви розумієте? Повернемося ще до громад. Вікнянська ОТГ. 22 грудня, так, через 2 тижні, мають, так, бути вибори, так, в цю громаду. Що з нею буде? Тобто, фактично, в неї є час існування до лютого.
коли ми маємо розуміння, має завершитися це добровільне об'єднання і вже початися примусове втілення нових перспективних планів? А взагалі далі що? Нові вибори? Далі нові вибори. І для Вікнянської ОТГ також? І для Вікнянської ОТГ. Тобто який тоді сенс? Вони зараз голосують і тоді знову голосують? Як скажемо, сенс нема. Прийшли люди, так? Закон про об'єднання був. Це ж питання коштів також. Прийшли люди, був закон про об'єднання. Вони створили, ЦВК дав дозвіл, вибори є, зворотньої дії не може бути. Кошти є виділені, закладені. Люди виявили свою волю. Ну, ми ж не знаємо, як Кабінет міністрів сьогодні поведеться. Можливо, Кабінет міністрів не буде працювати там ще рік. Можливо, він змінить свою там риторику. Ми не розуміємо. Але люди повинні об'єднатись і йти в слідуючий етап. Будуть вибори, значить будуть. Не будуть, значить не будуть. Ми почули також в сюжеті побоювання стосовно того, що може бути розформована Тернопільська область. Наскільки ці побоювання можуть бути вірогідними? Ви як народний депутат, яка у вас є інформація стосовно цього? Я це не сприймаю. Я не сприймаю і буду боротись для того, щоб зберегти Тернопільську область. І саме тут сьогодні в нас має бути дискусійна площадка зі всіма народними депутатами, щоб ми не велись на популізм уряду. Так? Ми йому дали більшу частину повноважень. І сьогодні він має розуміти, що ліквідовуючи область і переводячи нас в райони, ми просто втрачаємося. Для чого це робити сенс? Для чого створювати ще одну адміністративну одиницю без органів місцевого самоврядування? То, що сьогодні пропонує уряд. Я розмовляв вже з міністром розвитку громад, з Альоною Бабак. Вона сказала, давайте пропозиції, ми будемо їх обговорювати. Я за громади. От моє бачення – це об'єднані територіальні громади, обласна рада, виконком. Інституція перфектури, перфект може бути один в області, так? Mm-hmm. Як голова громади, є староста. Перфект один. І в регіонах там 5 чи 6 заступників, які відповідають там, за Кременецький напрямок, там, Бучицький напрямок, Чортківський напрямок, інші напрямки. Все. В нас ще є питання від директора Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігоря Процика. Я пропоную зараз його послухати, і ми дамо відповідь. Під час пленарного засідання Верховної Ради України 3 вересня, де також розглядалися зміни до Конституції України, згідно інформації з сайту Верховної Ради, ви підтримали законопроект 1015 і 1016 про внесення змін до Конституції України щодо законодавчої ініціативи народу та відповідно повноважень Верховної Ради. Однак, згідно даних сайту Верховної Ради, ви були відсутні під час голосування за проект постанови про включення до порядку денного законопроектів 1017, а також законопроекту 1027, який стосується додаткових підстав дострокового припинення повноважень народних депутатів України, а саме за кнопкодавство та прогули. Хоча також ви ще раніше проголосували за продовження вечірнього засідання відповідно до вичерпання порядку денного. Будь ласка, прокоментуйте вашу мотивацію щодо непідтримки чи не голосування за законопроекти 1017 і 1027. А також, скажіть, чи вважаєте ви субвенцію на соціально-економічний розвиток окремих територій політично мотивованою і економічно необґрунтованою з точки зору виділення коштів, оскільки ми розуміємо, що інколи ця субвенція виділяється для депутатів, які входять до парламентської більшості або підтримують діяльність уряду, і чи потрібно її скасувати? Шановний колега каже, що я не був зареєстрований, так? Коли розпочалось засідання Верховної Ради, моєму колезі стало погано. І це навіть може підтвердити, це сусід нашого депутата Івана Адамовича Чайківського. І я терміново повів його в медпункт. І тому я не був зареєстрований у Верховній Раді на першому пленарному засіданні сесії. Це перша відповідь. Чому я голосував? Тому що я не вважаю, що реєстрація народного депутата є підставою для того, чи я маю голосувати, чи не маю голосувати. Щодо змін до Конституції, так? Щодо закону 1027,
за покарання за кнопкодавство і так далі. Ну, ви розумієте, хтось взяв собі якусь ідею і вирішив її втілити в життя. А коли вона втілилась в життя, а він не знав, що з нею робити. От чому в Київській міській раді нема слова кнопкодавство? Знаєте чому? Чому? Тому що там є сенсорна кнопка. Ви вважаєте, сенсорна кнопка може змінитися? Ну, це, ви знаєте, я хочу побудувати хату, але давайте я сьогодні побудую гараж, а потім там вчіплю до неї хату. Ну, для чого ми говоримо, що ми будемо карати за кнопкодавство, коли ми можемо підготувати систему Рада на сенсорну кнопку? Так, нова система Рада буде коштувати плюс 140 мільйонів, як казав Дмитро Разумков. Добре. Це не задорого? Ні, це не задорого. Для бюджету України ми сьогодні для справедливого голосування в Верховній Раді, і ми забудемо цей ганебний крок кнопкодавства, так? Забудемо назавжди. 140 мільйонів – це не є великі кошти. По соціально-економічному розвитку. В Верховній Раді він завжди був. І буде? Я вважаю, що це не є якась прерогатива когось, і хтось собі хоче там запіаритись і сказати, що це не повинно бути. От, наприклад, яскравий приклад – Монастириська. Школа мистецтва. Нікому на неї ніколи не вистачає грошей. Пройти всі критерії державного бюджету по фонду регіонального розвитку неможливо. Чому неможливо? Ну, проходять проекти? Я вам скажу, неможливо. Я 5 років був на всіх засіданнях робочих груп, так, з лютого місяця. Ну, неможливо. По якій причині? Відбувається співфінансування з місцевим бюджетом? Ні, є критерії, так, є критерії. Проект проходить, тобто ці критерії йдуть тільки на глобальні об'єкти, так, і таке, як маленький мікропроект на 150 чи 200 тисяч, він навіть не проходить по критеріях. Так, критерії соцеконому також невідомі практично. Добре, скажіть, будь ласка, чому за державний бюджет в Гусятині не поміняли одну школу, яка є в СМТ Гусятин? Державному бюджету ніколи не було до неї справ. Чому? Тільки за рахунок соціально-економічного розвитку, коли приїхав народний депутат на зустріч, побачив проблематику і вирішив її частково, не до кінця, але вирішив. Чому, коли ми перекривали спортивну школу і басейн у Гусятині, чому державний бюджет не міг цього робити? Чому? А бюджет соціально-економічного розвитку дав можливість це зробити. Це нагальні питання і проблеми, які вирішуються сьогодні простою навіть, ти приїхав, є зустрічі громадян, так? Ти прийняв громадян, потім виїхав на проблематичні об'єкти, і ти вже приймаєш вирішення цієї проблеми. Тобто, не дивлячись на таку розмитість принципів розподілення цієї субвенції, ви будете її відстоювати, вважаєте, вона потрібна? Послухайте, вона мені особисто не потрібна. Але сьогодні люди, які знаходяться в округу, і стільки проблем, скільки в них є, так? Це допомагає їм вирішити. Це не тільки допомагає, це їм додає віру в державу. Мусимо рухатися далі, бо в нас вже завершується час. Ще одне питання від вашого екс-конкурента по округу Олега Вітвіцького. Пропоную зараз його послухати. У мене є запитання, яке стосувалося, власне, і пункту моєї передвиборчої програми, і я, наскільки пригадую, що і пан Микола, як певним чином на цьому наголошував, і інші кандидати, тобто воно є болюче актуальне для мешканців частини округу, це є питання, пов'язане із ремонтом і будівництвом, якщо точніше, Теребовлянської об'їзної. Ми знаємо дуже довго перед історією цього питання, я не буду зараз про неї говорити, зокрема, там частина є проблеми саме в Теребовлянській Бруківці, яка по вулиці Князя Василька, і було таке доволі гостре протистояння. Час минає і рішення потрібно приймати. І я хочу запитати, чи потрібно народному депутату, власне, громадська підтримка на те, щоб все-таки добитися того, щоб внести ремонт і будівництво Теребовлянської об'їзної, власне, в плани урядові, в плани влади на найближчий 2020 рік. Коротко, адже маємо вже зовсім мало часу, дві хвилини вкладіться. На сьогоднішній день розробляється інвестиційний проєкт, тому що за кошти державного бюджету дорожнього фонду ця об'їзна не побудується. Цей інвестиційний проєкт розробляється сьогодні
Я його ініціював. Думаю, з майбутнім керівником «Автодору», думаю, що мене підтримує голова адміністрації обласної, керівництво «Укравтодору» і всі колеги, народні депутати, ми розробляємо інвестиційний проєкт, так, який буде реалізовуватись десь 4-5 років, тому що ця сума буде десь біля 4,5 мільярдів гривень. І з Божою ласкою і поміччю почнемо. Скажете нам якісь числа, дати? Я коли? На сьогоднішній день є член робочої групи по інвестиційних проєктах. Я розумію специфіку розроблення. Я не можу зараз забігати наперед, але перше ми робимо проєкт, а потім втілюємо життя. Тобто це 2020 рік точно? В 2020 році ми подамо цей проєкт, так, в 2021 році ми почнемо його реалізацію. Я вам дякую за відповідь, ми будемо стежити. Ще одне питання ми маємо від мешканців вашого округу. Пропоную зараз послухати, що їх хвилює найбільше. Я не вірю жодному депутатові. Що вам ще більше сказати? Бачите ратушу? Так. Ну, 18 мільйонів на ратушу пішло до реставрації. Її реставрують 35 років, може і більше, бо я пам'ятаю, що її за Союзу. За 18 мільйонів можна було побудувати 36 ратуш. Довкола бучаться, як форпости. Допомагати, або треба дороги, люди здавалися на гроші, ці вона дороги, і так дороги нема тепер такої нормальної, аби транспорти їздили, бо така, ну а ще в Золотий потік, то взагалі дороги нема такої нормальної, аби їхати, а в нас ще трошечки то так, але теж нема нормальної дороги. Держава зобов'язана тільки про побудувати автомагістраль. Дорога Тернопіль-Івано-Франківська, яка, в принципі, крім Гусятина, майже весь округ, і друга Тернопіль – це дорога Тернопіль-Чернівці. Це закриває майже весь округ, буде побудована у 2020-2021 році. Має бути по обіцянці прем'єр-міністра України. Моє завдання – завершити реформу децентралізації. Це є основа основ. Це є основа, з яких інші країни змінились і власним прикладом показали, як можна країна розвивати за місцеві бюджети. І тоді відпаде довіра до народного депутата, він буде займатися більше законотворчою діяльністю. Так? Він не буде мати функціональну до соцеконому і так далі відношення. Податки, а ми знайдемо, як з ними розпоряджатися. На цьому і завершимо. Я вам дуже дякую за цю відверту розмову і за те, що ви прийшли до нас сьогодні у студію. Глядачам нагадую, ми спілкувалися із депутатом Миколою Люшніком. Дивіться нас, як завжди, на UA Тернопіль. Зустрінемося.